Це 1899 рік, видання у Санкт-Петербурзі, половина така білінго, половина книжки – це російська «Чорна рада», половина українською мовою, але російськими літерами. Історик Андрій Ковальов показує третє видання «Чорної ради» Пантелеймона Куліша. Надруковане воно двома мовами, бо літературна українська тоді була заборонена. Рідкісні видання роману до 125-х роковин смерті письменника презентували в історико-меморіальному музеї у селі Оленівка на Чернігівщині. Цей примірник, наприклад, вийшов друком у Коломиї у 1928 році. Зі слів Андрія, він один із найвідоміших. Надрукований українською, бо Коломия тоді була частиною Польщі. Цей у 1955 році українською видали у США для представників діаспори. Це ще один, як на мене, унікальний твір. Фактично більшість накладу цієї книги, вони просто були фізично знищені, спалені. Це книга 1918 року. Рік нашої державності, коли Україна була незалежна, у Києві було видано, навіть, знаєте, не видання Куліша. Це «Чорна рада» Спиридона Черкасенка, відомого українського поета, скажімо там, письменника, який за мотивами «Чорної ради» Куліша створює п'єсу. Унікальну п'єсу, яка, до речі, ставилася в 18-му, в 19-му, в 20-х роках в українських національних театрах. «Чорна рада» – перший український історичний роман, який відтворює одноіменну подію 1663 року. Над ним Пантелеймон Куліш працював 13 років, періодично повертаючись до рукописів та редагуючи їх. Відомо про 6 рукописів українською та 3 російською мовами. Треба було мати неймовірну таку впертість, затятість, характер. Ну, Куліш був гарячий. Куліш, коли писав «Чорну раду», це була вже не мова квітки. Зовсім не мова квітки. Це не мова була Котляревського, який там писав бурлескну травестійною такими. І це не мова була селян. Він сам казав, що я намагався писати так, як говорила би старшина. Тобто це мова інтелігенції. Олесь Федорук 25 років досліджує життя та творчість Пантелеймона Куліша. Говорить, напрямки його діяльності були різноманітними. Він і поет, і прозаїк, і літературний критик, і фольклорист, і мовознавець. Він першим почав перекладати європейську класику українською, зокрема 13 п'єс Шекспіра, а також Біблію. Однак завершити її не встиг. Він дуже багато напрямків вперше почав іти ним. І розвивав, і закладав якісь підвалини. Ну, яка нація без перекладу Біблії рідною мовою. Наприкінці 1850-х Пантелеймон Куліш створив власний правопис – Кулішівку, та зміг його популяризувати. Ми могли писати українською мовою, але російськими літерами. І таке могло бути. Тобто, завдячуючи Кулішеві, ми є такі, які є сьогодні. Він не вписувався в стереотипи, він не вписувався в рамки, які дозволяла радянська пропаганда, комуністична пропаганда. Тому він залишався десь осторонь. Проігнорувати його не було можливості, тому що все-таки величина постаті. Але зводились, маргіналізувались. І тому, на жаль, досі масштаб постаті Пантелеймона Куліша, його вклад в історію України, в становлення українського народу, він є недооцінений. Повноцінного зібрання творів Пантелеймона Куліша досі не існує. Над цим працюють у Центрі дослідження життя та творчості письменника при Інституті літератури НАН України. Увесь творчий доробок письменника планують вмістити у щонайменше 40 томів. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.